Все буде добре. Трошки за це позаймаємося. Все буде добре. Ти буде сам дихаєш. Трошки маска. Все йде добре. Все йде добре. Все добре. Молодець. Ти краще. Те, що ти вискакуєш з такої ситуації, вже чудо. Справжній герой. Звідки ти родом? Житомирська область. Житомирська. Ну, в Житомирській області завжди народжуються герої. Ти знаєш про це? Ні. Молодець. Сам. Молодець. Сашечка. Молодець. Трошки одягай масочку обов'язково, тобі треба. І температуру обов'язково. Так. Температура. Не спіши, все зробимо, що можна зробити. На жаль, не завжди є змога така. Головне,